Електричні двигуни так широко використовуються, що кожен з нас і не раз мав справу з електричними двигунами, починаючи від міксерів, блендерів, іншого кухонного обладнання, включаючи електричний інструмент і закінчуючи електромобілями і верстатами. Але в останні роки з'явились нові типи двигунів, більш економічні і більш продуктивні. От давайте поговоримо про різні типи двигунів електричних і з'ясуємо, які кращі. Тема досить велика, через те в цьому відео будемо говорити лише про двигуни постійного струму. Давайте спочатку згадаємо, які є базові принципи роботи електричних двигунів. Ви ж знаєте, що будь-який магніт має два полюси, південний і північний, і що одноіменні полюси відштовхуються, а різноіменні притягуються. Ось так можна заставити перший магніт обертатись. А що якщо взяти не постійний магніт, а електромагніт і періодично подавати на нього напругу? Електромагніт – це катушка з осердям. Звичайно, вручну комутувати струм через котушку чи через катушки незручно. Тому люди й придумали колектор і щітки. Давно придумали, вже понад 100 років тому. Оце в кадрі ви бачите ротор колекторного двигуна, його ще називають якорем. А в правій частині колектор. Це такі пластинки, ламелі мідні. До них притуляються щітки, які підводять струм, і ці щітки можуть бути латунними або графітовими. Частіше графітовими. Ну і раз ми зачепили будову, то ще треба назвати обмотки статора. Зрештою, замість них можна взяти просто постійні магніти. Магнітні поля ротора і статора взаємодіють, ну а колектор зі щітками перемикають напрямок струму. І цей процес буде повторюватись до тих пір, поки ми будемо підводити напругу живлення до щіток. В такому двигуні, щоб змінити напрямок обертання, треба змінити силу струму або в роторі, або в статорі, а інакше він буде обертатись в одну і ту саму сторону. Між іншим, такий двигун прекрасно працює і від змінного струму, хоча ми розглядаємо зараз двигуни постійного струму. Такого типу двигуни використовуються, наприклад, в електродрилях, в будь-якому іншому електроінструменті. Зрозуміло, що якщо щітки не контачать, струм не проходить і двигун обертатися не буде. Це одна з досить частих несправностей таких двигунів. Є й інший великий недолік колекторних двигунів – це тертя. Постійне тертя щіток об колектор приводить до того, що щітки і колектор зношуються, а також тертя приводить до зменшення коефіцієнта корисної дії двигуна в цілому. Ось подивіться, як легко обертається вал без щіток і як швидко він гальмується, якщо щітки притиснуті до колектора. Колекторні або щіткові двигуни вірою і правдою служили нам більш як століття. Прийшло 21 століття, і з розвитком електроніки з'явились двигуни нового типу – безколекторні. Ротор такого двигуна містить постійні магніти, між іншим неодимові. А статор містить певну кількість нерухомих обмоток, які з'єднані в 3 групи. Так само, як у будь-якому двигуні, магнітні поля ротора і статора взаємодіють, створюючи обертальний момент. І ніяких колекторів, і ніяких щіток. І, відповідно, ніякого тертя. Один тільки нюанс. Потрібний електронний пристрій, який буде вчасно перемикати струм через наші обмотки. Та сучасна електроніка з цим завданням чудово справляється. Більше того, електроніка подає на котушки ще й зворотні струми, для того, щоб вони спочатку притягували постійні магніти, а потім їх відштовхували. У сучасних безколекторних моторах використовують більшу кількість пар обмоток, але загальний принцип залишається таким самим. Тобто обмотки залишаються нерухомими і відповідно відпадає необхідність у колекторному вузлі і в щітках, а обертається ротор, який являє по суті таку чашку з постійними магнітами. Як я вже сказав, керує таким двигунчиком електронний пристрій, контролер. Він має регулятор швидкості. По суті, він може змінювати як частоту сигналу, так і тривалість кожного імпульсу.
Перемикають струм через котушки транзистори, які працюють у ключовому режимі, тобто або вони включені, або виключені. Як правило, використовують транзистори MOSFET, тобто польові транзистори з ізольованим затвором. Про MOSFET я вам колись окремо розкажу. Зараз ви в кадрі бачите, по суті, серце безколекторного двигуна. У статорі є аж 18 обмоточок, які включені в 3 групи, в 3 фази. Зацініть, які розміри компактні в такого двигунця. Між іншим, двигуни такого типу зараз стоять у сучасних пральних машинах. А ротор, тобто обертова частина, це такий стаканчик, чи, якщо хочете, мисочка, у якому на ободі розміщуються постійні магніти. Бачите, викрутка прилипає в певних місцях. Ось така будова безколекторного двигуна постійного струму. Так які все-таки мотори кращі, колекторні чи безколекторні? Якби якісь були суттєво кращі, то вони повністю витіснили своїх конкурентів з ринку. А так можна сказати, що обидва типи мають свої переваги і недоліки. Щіткові, тобто колекторні двигуни – це класична технологія, яка, не дивлячись на появу сучасних безщіткових двигунів, залишається надзвичайно популярною завдяки своїй простоті та надійності. Низька вартість – це головна перевага. Виробництво щіткових двигунів набагато дешевше, ніж безщіткових, оскільки вони не потребують складних електронних контролерів для роботи. Це їх робить ідеальним, можна сказати, варіантом для бюджетних пристроїв для масового виробництва. Є і інші переваги. Для запуску такого двигуна достатньо просто підключити його до джерела живлення. І регулювання швидкості здійснюється простою зміною напруги. Тобто для базової роботи двигуну взагалі не потрібна якась керуюча електроніка. І ремонтна придатність. Хоча щітки з часом зношуються, їх заміна зазвичай це проста і дешева процедура. А в багатьох професійних інструментах навіть передбачено швидкий доступ до щіткового вузла для швидкого технічного обслуговування. А безколекторні двигуни, BLDC скорочено, це безумовно крок уперед в технологіях. Замість механічного вузла зі щітками та колектором у них використовується електронний контролер, який перемикає обмотки. Оскільки в двигуні немає щіток, які постійно труться об колектор, у ньому майже нічого не зношується. Безколекторний двигун може працювати у 5-10 разів довше, ніж щітковий. І в них немає іскріння, а це дозволяє використовувати їх в пожежонебезпечних середовищах, наприклад, у шахтах. Друга перевага – це високий коефіцієнт корисної дії. Колекторні двигуни витрачають багато енергії на тертя щіток та на нагрівання, а безколекторні позбавлені цих вад. Коефіцієнт корисної дії у них досягає 95%, тоді коли у щіткових не більше 75%. Третя перевага в тому, що безколекторні мотори мають вищу питому потужність, тобто вони значно легші і компактніші за своїх щіткових родичів. Завдяки контролеру та датчикам Холла система точно знає положення ротора, а це дає стабільність обертів. Двигун підтримує значну стабільну швидкість навіть під навантаженням. І плавність. Це можливість надточного позиціонування. Саме тому їх використовують, наприклад, в дронах та 3D-принтерах. І ще, відсутність механічного контакту щіток і колектора робить роботу двигуна майже безшумною. Ви чуєте лише свист повітря або гул підшипників. А це важливо для побутової техніки, наприклад, у сучасних фенах, пилососах чи пральних машинах. Де ж незамінні безколекторні двигуни? В першу чергу це дрони, мультикоптери та інші безпілотники. Там потрібна швидка реакція і мала вага. Друге – це електротранспорт, електросамокати, велосипеди та автомобілі Tesla. Вони працюють на безколекторних технологіях. І професійний інструмент. Флагманські лінійки вже давно перейшли на безколекторні двигуни. Але тут важливо розуміти, що головний недолік безколекторного двигуна – це його ціна. Адже ви платите не лише за сам мотор, а ще й за відносно дорогий електронний пристрій – контролер, без якого двигун просто не буде працювати.
Друзі, дякую за перегляд. Бажаю всім успіхів!